я не свою, а якщо я працюю, то я працюю над нашою командою. Оскільки, коли я розмовляв з різними політичними силами, от всі політичні сили, які є України, вони от такі. Вони побудовані на одного лідера. От, ну, якщо дістати там Зеленського, що таке «Слуга народу», якщо дістати Славу Вакарчука, що таке «Голос», якщо дістати Юлію Тимошенко, що таке «Батьківщина». Тому лідерська політика – це те, що у нас є в Україні. От у мене є бажання, реально щире бажання побудувати таку команду, яка б була справжньою політичною партією. І я не хочу мати ніякого там пакета і там якимось чином контролювати це, а зробити так, щоб коли хтось іде умовно, або навпаки приходить, щоб дух цієї команди завжди залишався. Ви хочете створити політичну партію ідеологічного западного типу? Я хочу, ну, назвемо за західного, ну такі партії є умовно в Японії, але не лідерською. Я хочу створити команду. Я хочу створити не мою команду, я хочу створити нашу команду. І я хочу, щоб в цій команді перше була повага і підтримка. Ну от пам'ятаєте, от мушкетери ми так любили, один за всіх і всі за одного. Друге, щоб там не було одного чітко визначеного лідера. І третє, щоб там був, ну назвемо це там певний там кодекс правил, дуже простих. Що всі у нас кажуть, а давайте щось змінимо, ми зараз прийдемо, всіх змінимо, тарифи там 5 разів, там 18. А я хочу сказати, що врешті-решт мають бути люди, які починають з себе. Вони змінюють себе і змінюють простір навколо себе. Хто ваша команда? Кого ви бачите рядом з собою? А оце я скажу дуже швидко. Там буде багато дуже класних людей, і для мене дуже важливо, що ти довіряєш. Тобто це не віртуальне. Ти довіряєш цим людям, а вони довіряють тобі. Какого політичного направлення буде ваша партія? От де в спектрі? Тому що ви в цьому точно розбираєтесь. От це точно не буде щось таке дуже складне, лівоцентристи, правоцентристи. Це будуть люди, які мають чітку мету. Вони хочуть побудувати нове суспільство в цій країні. От хтось у нас хоче побудувати нову раду. Я бажаю їм всім успіху. А я хочу змінити сам сенс цього суспільства. Ну, як ви определяєте місце в політичному спектрі, от в нинішньому українському? Или це взагалі зовсім другое? Це буде проект, який не буде вкладатися в сьогоднішню реальність. Я хочу сказати, що хтось хоче бути там лівим, хтось бути правим, хтось центристом, хтось правоцентристом, хтось лівоцентристом. От я не хочу бути нічим. Я хочу побудувати зовсім іншу логіку, яка не буде... Ну, я вважаю, що політика змінюється. От те, що Зеленський прийшов, це змінило політику? Змінило, я вважаю. От так політика буде змінюватись далі. Я вважаю, що всі команди, які зараз є, вони будуть перезавантажені дуже швидко. Ну, є така вероятність, тому що вибори дуже швидкі, везде каша. Навіть справа не тільки в виборах. Сенс політики не тільки в тому, щоб виграти вибори, а в тому, щоб мати вплив на те, що відбувається в країні і в суспільстві. Цей вплив, звичайно, потрібно для цього вигравати вибори, але не тільки. Для цього потрібно мати реальну команду, яка буде відчувати себе. Ви, мабуть, названня зараз не скажете, так? Да? Ні, не скажу, але скажу за декілька тижнів. Воно вже існує, воно зареєстровано, воно є. На що туди не сказати? Але я ж хочу, щоб спочатку команда проголосила це, а потім ми це скажемо. Воно є, воно абсолютно справжнє. Тобто все нормально, все є. Ну і от розумієте, Айдере, зараз оцей виборчий хайп, він всім заважає. Всі подуріли від цієї політики. Я от хожу там до достойних людей на ефіри, але сам намагаюся їх більше не дивитися. Мені дуже сумно з того, але я вважаю, що потрібно заспокоїтись. А от потім буде якийсь період перезавантаження, а ближче до незалежності ми все скажемо.